У Рівному планують створити інсталяцію, присвячені повномасштабному вторгненню Росії на територію України. Функціонувати така пам'ятка буде в обласному краєзнавчому музеї, а долучитися можуть усі бажаючі. Що хочуть бачити у музеї та які трофеї уже є, дивіться далі. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї створюватимуть нову військову інсталяцію, присвячену повномасштабному вторгненню Росії на територію України. Сучасні музеї, вони мають відповідати запитам суспільства. І коли до нас прийшли в музей волонтери і запитали, де виставка присвячена війні, тому що ми маємо до цієї виставки доповнення, ми зрозуміли, що запит сформований, оскільки до цього часу музей орієнтувався дещо на інші види роботи. Наше основне завдання було це зберегти наші колекції, захистити їх від мародерів, від там бомбардування. В сьогоднішніх реаліях музей вирішив створити творчу інсталяцію, аби надати предметам, пов'язаних із війною, різного значення. Інсталяція – це має бути лише, за нашим задумом, елементом такого проєкту, який ми назвали із волонтерами «Інші люди». Тому що вони вже є іншими людьми. Вони є людьми, які затронула війна, які побачили, де є Україна в Європі, де є місце в Європі. Серед волонтерів дуже багато молоді, яка на сьогодні має певні рефлексії творчі. Першим співавтором інсталяції став волонтер Іван Мельников. До музею він передав речі російських орків, знайдені в Бородянці. Поїхали туди суто для волонтерської допомоги з волонтерським загоном. Допомагати чим? Допомагати відбудовувати житло містянам. Поїздка до Бородянки була 20 травня, та навіть зараз вдалося віднайти деякі речі російських орків. Організатор в один момент каже, ми там за цим каркасним будинком є таке приміщення, дуже схоже на сарай, скажімо так, в якому жили орки. Але вони ж в інших містах вони жити не можуть, вони ж тільки можуть в сараї жити, самі розумієте. В так званому сараї лишилися рештки їжі, які зрештою Іван зі своїми друзями передали до музею. Бачите, на екрані розбомблені будинки. Це одне. А коли ти їдеш в те місце і дивишся, що там, це зовсім інше. Ти відчуваєш цю всю скорботу, цю всю лють, яка тобі накоплюється, коли ти бачиш, як трошить будинки, як змінюється життя людей, які раніше жили нормально. Хлопці зізнаються, якщо буде можливість, наступного разу вони будуть шукати більш цінні трофеї. Я б хотів знайти шолом, частину танка, привезти сюди, через те, що це історія. Це наша історія, і інакше не може бути. У музеї кажуть, що доєднатися до створення інсталяції можуть й інші небайдужі. У нас є запит, власне, на відображення оцих подій війни на території Рівненської області. Ми сьогодні не маємо жодного уламка, жодної ракети, яка потрапила в інфраструктуру в нашій області. І нам би хотілося і це також показати, тому що через уламок цієї ракети там ми можемо розказати цілу історію. Тетяна Самсонюк додає, що чим швидше їм вдасться назбирати предметний ряд цієї інсталяції, тим швидше вдасться реалізувати проект. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.